8 нових послуг будуть незабаром доступні українцям у дії. Команда Мінцифри активно працює над розширенням функціоналу порталу. Одна з новацій – розмитнення авто. Всі українці дуже чекають цю послугу, вже знають, що прийнято законодавством, вже зараз друге читання і дуже скоро вже можна буде отримати послугу. Процес має бути прозорим і це дуже важливо, що людина може внести свій ВІН-код, подивитися, які документи потрібно зібрати через застосунок Дія і можна буде дуже швидко і зручно розмитнити авто через Дію. Тут ми повністю забираємо корупційну складу, тому що не потрібно буде нам ніякого посередника. Триває цифровізація шлюбу. Незабаром можна буде зареєструвати шлюб з дому, навіть коли наречені перебувають у різних місцях. Нагадаємо, майже рік функціонує у дії послуга подачі заяв про шлюб, де, обравши дату, підписавши її цифровим підписом, молодята просто могли прийти на церемонію. За цей час послугою скористалося понад 19 тисяч українців, а зараз буде повний цикл одруження. У Мінцифри розширюють зараз активно сервіси для ветеранів. Це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що вони дуже багато роблять для України, також їхні сім'ї будуть могти скористатися різними послугами. Це різні послуги, які будуть стосуватися отримання різних фінансових допомог, різних житлових, соціальних і так далі. Зараз працює Дія над впровадженням кабінету пацієнта, де можна буде отримати різні довідки, отримати декларацію чи навпаки припинити дію декларації і такі різні послуги. Крім того, Дія стане продуктом із відкритим кодом, інформує Олександр Пацкан. Адже продукт унікальний, немає аналогів у світі, а надання електронних послуг через портал – гарний приклад для наслідування. Це означає, що наш унікальний застосунок і портал, з ним можна буде скористуватися і іншим країнам. Тобто ми даємо доступ до нашого відкритого коду, але не для відкритих даних, тобто для коду. І потім ми знаємо, що Дія зараз дуже багато працює над тим, щоб продавати, ділитися нашим застосунком у різних країнах. Вони зараз працюють в Естонії, в Америці, в Південній Америці також. І цей код дасть можливість впроваджувати наш застосунок і нашу дію в інших країнах світу. Популярний дієпідпис буде розширений для юридичних осіб, аби спростити ведення бізнесу, пришвидшити процеси та зробити прозорим дії підприємців. Нагадаємо, наразі послуга доступна фізичним особам і скористалися нею вже понад 26 мільйонів разів. Також активно сервіси Дії інтегрують понад 15 тисяч партнерів. Це дозволяє швидко і без паперів авторизувати особу. Шарінг документів. Тобто через Дію можна ділитися документами в різних сферах життя. Це стосується, наприклад, якщо студент йде на навчання, він може поділитися своїми документами в інституті. Або ми приходимо в медичний заклад, де теж ми ділимося своїми цифровими документами. Наприклад, поки мама народила дитину, вона чекає, поки оформить свої документи. І це можна дуже швидко зробити через малятку. Дуже зручно, коли у ЦНАПі ми можемо поділитися цифровими документами. А ще у Дії запустять кілька нових цифрових документів, зокрема освітні атестати, дипломи, актові записи цивільного стану про народження, зміну імені, шлюбу, розлучення тощо. Це спростить людям життя, адже не треба буде робити копії документів у різні інстанції, а у кілька кліків зробити це через портал.